Выливай. Ровненько делай кружок, ровненько. Ровняй края, ровняй. Давай. Оксана – власниця кулінарної майстерні. Каже, масляну їхній родині святкують вже не один десяток років. А своїх синів навчила смажити млинці ще з маличку. Ось і зараз їй допомагає 9-річний Микита. Оксана каже, зараз приготувати млинці можна на будь-який смак. Більш того, у наш час традиційні смаколики можна їсти і діабетикам, і тим, у кого алергія на лактозу або глютен. Для того, щоб млинці стали кориснішими, треба лише замінити традиційне борошно на цільнозернове чи гречане, цукор на стевію, а звичайне молоко на соєве або мигдальне. Если кому-то нельзя на обычной муке, да, блины, и там человек, или диета у человека, или свой какой-то вид питания, то выход из положения всегда есть. Есть рисовая мука, можно сделать блинчики из рисовой муки на кокосовом молоке. Пожалуйста, тем, кому нельзя обычное молоко, и тем, кому нельзя белую муку. Та спеціалісти кажуть, аби приготувати млинці, доведеться розщедритися. Адже вартість продуктів – яєць, молока, масла та борошна – за рік зросла майже на 30%. А якщо ви збираєтеся готувати смаколики з начинкою, доведеться заплатити ще більше. За минулий рік млинці здорожчали на 5 гривень. Це, ми рахуємо, всього 20 млинців. Тобто на родину з 3 осіб. Краще тоді їсти млинці або зі сметаною, або з м'яким сиром, але якраз за рахунок сира або сметани ви будете сплачувати ще відсотків на 35 більше, ніж у 2017 році. Та масляна – це не тільки млинці. Спеціалісти кажуть, здавна на це свято готували безліч страв. Це і пироги, і плачинди, і ватрушки. Головне, щоб ласощі містили сир, яйця, молоко та борошно. Ну, масляниця – це обов'язково угощення на паличках для дітей. Це йде іздавна. Тобто, незалежно, це пряник, це безешка на паличці, чи це там петушок-леденець на паличці. А ось святкувати масляну одеситам рекомендують у сімейному колі. А підете ви їсти млинці у ресторан чи залишитеся вдома і приготуєте смаколики власноруч – неважливо. Головне – провести це свято весело. Яна Туренко, Дмитро Боровецький, Перший міський.